Знаєте, я би хотів сказати трошки про ширші речі. Насправді проблема полягає в тому, що за останні роки правоохоронна система перетворилася із професійної правоохоронної системи в якусь піар-машину. І це не проблема там Луценка чи Холодницького чи Ситника. На жаль, система так працювала, і ці хлопці, замість того, щоб це змінити, вони просто цей тренд підхопили. Ну подивіться кількість публічних політичних заяв, які робить Луценко у різних справах. Подивіться кількість публічних політичних заяв, які робить Назар Холодницький. Ще одна річ. Вони всі, ну, вони так мислять, але вони чомусь забули, що фінал цієї роботи – це не арешт адвоката чи когось іншого. Фінал цієї роботи – це вступивши в законну силу вирок суду. У мене просте питання. Чого нема вироку суду по Януковичу? Вони мають право проводити заочне судочинство. Чому нема вироку суду по Клюєву? Але я вам скажу чому. Тому що той документ, який я прочитав по Клюєву, якщо вони такий самий документ відправляють в Інтерпол, то я розумію, чому Інтерпол їм відмовляє. Бо це не професійна робота, це абсолютно юридична абракадабра. І я про це говорив публічно, до речі, по справі Клюєва. Якщо вони проводять просту процедуру з такими порушеннями, і про це заявив сам Луценко в питанні Аніщенка, Луценко вийшов на трибуну Верховної Ради і сказав: «Люди, депутати, ви 300 раз порушуєте регламент, поруште його ще раз, але дайте згоду на притягнення Аніщенка до відповідальності». Без подання, так. Без подання, без подання, при негативному висновку комітету за це подання і так далі. Ну, действительно, смотрите, возникает же вопрос. На одной неделе две противоположные... Владимир, на одной неделе две абсолютно кардинально разные истории. Обе криминальные. Тихая спецоперация, когда в Ривне ни с того ни с сего появляются генпрокурор и глава СБУ, арестовывается около, ну, несколько десятков человек, все сделано без шума и пыли, не дали людям уйти. Онищенко, которого, ну разве что, утюг не обвинял в ближайшие две недели. Они смыться, как говорится, тоже могли. Причем тут депутат, не депутат? Ну почему тот же Онищенко не может узнать о своей, о снятии депутатской неприкосновенности в зале Верховной Рады? По Лавриновичу, у него нема недоторканности. Чому людина, яка вчиняла публічно злочини, не сидить у тюрмі? Де справа по Лукаш, по якій була спецоперація, Сергій, скажіть, яку затримували? Бо Аніщенко не треба справа? Треба, але треба обґрунтована, а не та абракадабра, яку нам Ольга, скажіть ви, можна було зробити так, щоб Аніщенко не вдалося уїхати? На жаль, ні. Тому що, якщо, на жаль, сьогодні... Олексій, хочете приклад? Народний депутат України Сергій Власенко не був випущений із країни. Тримали тут. Нікуди не міг поїхати. Я. Живий приклад. Ви хочете, щоб ми знову повернулися з тим часом? Почекайте, ну запитали ж мене. Як ви ведете?